Традиційний вранішній салют з російських окупантів. У Райському, що поблизу Нової Каховки, знищено ворожий склад. Детонацію фільмували місцеві жителі. Про те, що йдеться саме про російські боєприпаси, заявив депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Про це ж свідчать клуби густого диму та помітні розльоти яскравих вогняних куль, що видно на кадрах. Упродовж останніх 2 тижнів українські військові активно рвуть російські логістичні ланцюжки. За цей час знищено більше 30 складів боєкомплекту та тилових баз окупантів у Херсонській, Запорізькій, Донецькій і Луганській областях. Здебільшого рашистів випалюють високоточними РСЗВ «Гаймарс». Це вже така вдала і стала практика наших підрозділів, які працюють на випередження, тобто б'ють по тилах так, щоб потім не було чим ворогу атакувати наші позиції. Це дійсне влучання, і воно результативне, і ми бачимо, що це не тільки підриває логістичну складову ворога, а ще й деморалізує військ. Сили оборони України відбили спроби ворожого штурму біля 8 міст і містечок, а також неподалік Вуглегірської ТЕС. Росіяни сунули на Донецькому, Бахмутському напрямках, а також у районах Кам'янки, Новомихайлівки та Вугледара, кажуть у Генеральному штабі. Гатили з усього, що мають, не гребуючи і авіаційними ударами, зокрема і по цивільних об'єктах. Місцями окупантам довелося відступати із чималими втратами. Всі спроби ворожих штурмів в районах населених пунктів Кам'янка, Новомихайлівка та Вугледар українські воїни звели нанівець. Загарбники з втратами відійшли. Противник задіяв засоби радіоелектронної боротьби для придушення каналів супутникового зв'язку. Лізо, вибач нам. Звернення до маленької вінничанки, яка загинула минулого тижня від російської ракети, з'явилося у середмісті Севастополя на Великій Морській. Там помітили імпровізований меморіал на згадку про дівчинку. Напис розмістили на видному місці на щиті банкомату, що не працює. Поруч намалювали ракету, що падає на землю. На виступ поставили пластикову склянку з квіткою. Хто наважився на інсталяцію, невідомо. Нагадаю, у день обстрілу 14 липня Ліза з мамою йшла на заняття до логопеда. Тоді російські окупанти випустили по середмістю Вінниці 3 ракети «Калібр». Загинули 23 людини, з яких 3 діти. Мати Лізи нині у шпиталі з травмою черепа. За даними оперативного командування «Південь», ракетного удару по Вінниці росіяни завдали з корабля біля мису Фіолент. Застосування сили та пропозиція підтримати російське військове вторгнення до України. Після 3-денного арешту вийшов на волю громадянський журналіст Ролан Османов. Уже будучи вдома, він розповів, як відбулося його затримання та судилище. 13 липня він був біля будівлі окупаційного Верховного суду Криму, де відбувалося засідання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. До нього підійшли співробітники окупаційного центру протидії екстремізму і запропонували проїхати з ними для надання пояснення у відкритій на нього адміністративній справі. За спробу дізнатися, про яку справу йдеться, співробітники окупаційної поліції застосували силу. В это время меня обошли еще 2 сотрудников, только силовых структур. Они были в масках, в обмундировании. Они накинулись на меня сзади, повалили меня на пол, надели наручники и затолкали в микроавтобус, стоящий рядом. Это все происходило в крайне грубой форме. Меня привезли на Кирова 62. Там уже мне предоставили протокол, по которому я обвинялся в
дискредитации вооруженных сил Российской Федерации в соцсетях. Ролан Османов лише поділився дописом Миколи Полозова, в якому адвокат назвав бомбардування українських міст та убивство цивільних фашизмом. При цьому у публікації не сказано, що це зробили саме російські військові. Мне было предложено от Шамбазова записать некое видео, в котором я якобы поддерживаю действия Российской Федерации в Украине взамен на их лояльность и снисходительность и взамен на отказ от претензий о сопротивлении им. На что я ответил им «нет». Того ж дня окупаційний залізничний суд Сімферополя призначив йому 3 доби арешту за нібито спротив співробітникам поліції. Протокол нібито про дискредитацію російської армії буде розглянуто пізніше. 2019 року російські силовики вже приходили до будинку Ролана з обшуком. Тоді нібито прийшли у пошуках наркотиків. До цього він влаштовував пікет проти так званої реставрації ханського палацу у Бахчисараї. У грудні минулого року його оштрафували на 15 тисяч рублів за участь у стихійних зборах кримських татар 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, де знаходилися викрадені кримські татари, серед яких був і перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Журналіст. Росіяни, які понаїхали до Криму за роки окупації, мають залишити півострів і бажано добровільно. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» заявила представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Відповідно до міжнародного права, зайди поселилися на півострові незаконно і після визволення території мають забратися геть. Ташева уточнює, що про силове виселення не йдеться. Ті, хто захоче залишитися, мають обґрунтувати українській владі право на перебування. Звісно, певні заходи мають стосуватися не лише російського населення, а й українського, яке проживало там протягом 8 років. Я маю на увазі не видворення, а певні люстраційні заходи. Це все співвідноситься з перехідним правосуддям, як визначено в документах ООН. І ці питання Україна вже опрацьовує. Ми розуміємо, хто точно підпадає під люстрацію. Це, звичайно, порушники прав людини, ті, хто здійснював воєнні злочини, злочини проти людяності, акти геноциду. Інша частина населення, яка здійснювала колабораційну діяльність, але не скоювала воєнних або інших важких злочинів, може бути піддана або амністії, або люстрації. Підозрюються у державній зраді. Державне бюро розслідувань оприлюднило деталі затримання екс-керівника Кримського главку СБУ Олега Кулініча. Правоохоронці звинувачують його у передачі російським спецслужбам розвідувальної інформації проти України. Кулініча підозрюють і в участі у злочинній організації, яка займалася розвідувальною та підривною діяльністю. На посаду очільника Кримського управління спецслужби, яке після окупації півострова розташувалося на Херсонщині, Олег Кулініч був призначений президентом 21 жовтня 2020 року. А цьогоріч у березні звільнений. За даними екс-керівника апарату СБУ Ігоря Гуськова, Кулініч є випускником Академії ФСБ РФ, але в Україні до призначення у кримські главки СБУ не мав стосунку до роботи української спецслужби, займаючи посади в інших державних органах. Зокрема, в Міністерстві палива та енергетики очолював Держкомзем, а за часів Януковича був віце-президентом Енергоатома. Президент України Володимир Зеленський прокоментував затримання Кулініча. Ця особа була звільнена мною з посади ще на початку повномасштабного вторгнення. І, як бачимо, те рішення було абсолютно виправданим. Зібрано достатньо доказів для повідомлення цієї особи про підозру в державній зраді. Всі його злочинні дії задокументовані. Усьому, що він робив протягом цих місяців і також раніше, буде надана належна юридична оцінка.
Так само відповідатимуть і усі, хто разом з ним входив до складу злочинного угруповання, що працювало в інтересах Російської Федерації.